РГО «Сталеві мурахи Центр» веде дуже різнопланову волонтерську діяльність. У своїй роботі широко співпрацюють з іншими доброчинцями та благодійниками. Зокрема, з волонтерським центром, що нині працює на базі Смілянської школи номер 10, вже налагоджені тривалі містки взаємодопомоги. Тож, коли мурахи отримали партію теплих ковдр та пледів, вирішили передати їх саме у цей навчальний заклад. Бо тут є бомбосховище, і діти вчаться за змішаною системою. Загалом цій школі передали 120 штук пледів і ковдр. Це якраз вистачить на молодшу школу та ПЕТ-колектив. Мені всього педагогічного колективу щиро дякую громадській організації «Сталеві мурахи» за те, що вони подбали про наших дітей-педагогів. І обов'язково, тільки буде знову змішане навчання, буде безпечна ситуація для дітей, вони зможуть вийти на навчання. Ми обов'язково це все передамо нашим дітям, це буде знаходитися в сховищі, щоб вони могли ще більш бути обігріті, тому що не завжди температура дозволяє, а тому, що вони бувають там і по годині, і по дві знаходяться. І це дійсно є дуже необхідна річ, і ми вам дуже і дуже дякуємо. А співпраця наша не залишається, продовжується, і якщо вам потрібна наша підтримка як волонтерів, ми готові до цього. Волонтери громадської організації «Сталеві мурахи Центр» завжди у русі. Мають багато партнерів за кордоном, що постійно збирають допомогу для українців. Ми щиро вдячні нашим постійним англійським меценатам, а саме Галині Косинській, за надані пледики для бомбосховищ для наших діток. Також хочемо подякувати волонтерській парі із Бережан, Ярослав і Тетяна Футерко. Дякуємо вам. У громадської організації чимало замовлень від прифронтових регіонів та підрозділів ЗСУ. Тож мурахи завжди в дорозі. Якісь вантажі забирають від кордону, щось потім везуть на схід і південь. Постійною потребою волонтерів є пальне. Тож, якщо маєте бажання допомогти на придбання пального, заходьте на їх сторінку у Фейсбуці.